72% населення України вважає корупцію другою з основних проблем в державі після повномасштабної війни. Про це на брифінгу у Черкасах заявив голова Національного агентства з питань запобігання корупції Віктор Павлущик. Такі цифри, зазначив Віктор Павлущик, показують бажання громадян України жити в країні без корупції. Голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець повідомив про функціонування в керівному органі області внутрішніх регулярних каналів повідомлень про можливі факти корупційних діянь. Адже головне – створити середовище, де такі прояви неможливі, переконаний керівник області. Важливим елементом нашої співпраці з регіонами, регіональними адміністраціями та органами місцевого самоврядування – це є робота з антикорупційними уповноваженими в даних органах і реалізація ними їхніх функцій, що стосується формування, написання, підготовки антикорупційних програм та виявлення корупційних ризиків в діяльності їхніх органів. Є прийнята антикорупційна програма саме державної обласної адміністрації. У нас існує робоча група «Прозорість і підзвітність», яка системно моніторить предмет закупівель, а на наш погляд, саме закупівлі є одним із напрямів, де можливі ризики корупційні.